Пахай, Катерина. Барковський Арсен. Віря Ольга. Шаланова Софія. Дякую. Привітайтеся, Настя. Дякую, Настя Любашкова, ми пішли у Пасіке. Будемо в школі, ми вчитися, ми безлінніші, йому кожен стане з нас відомим в світі доктора наук. Ще вчора ми всі розуміли, що мама лише вона була. А тут, о, як ми багатіли, ще на маму не дива. Їла літо, я чекала, їла кашу, підростала, щоб портфель не був великий і не спадали черевики. А я чувствую, що вчитись, легко дасть погратись, за ремонту дочекатись, хоче навчати. Мама довго вибирала найбільший в світі банк, бо до школи поспішала Люба донечка талант. Хочу букви я писати, кредою на дощі і навчити страхувати за кордонні гроші. Я сьогодні перша стала сонце в новому місті, де вчительки назбирала букети первисти. Вмітаємо ванну з колі, вмітати все сіно, нашу сіпку, болить кашін марців. Я ганяти, вчителькою разом і вазирі почувати, тільки дуже з класу. Це все жарти, не сприймайте, рада в школі не сидайте, ми вже діти не малі, а сьогодні школярі. Я беру твою руку, дитино маленька, щиро, бережно, ніжно в долоні свої. Поведу через сказку, не бійся, рідненька, у незвідані далі далекі краї. Будем разом усюди, ми там мандрувати, перепони долати ми будемо щодень. Я навчу тебе мислити і рахувати, і читати, і писати, співати пісень. Тож давай свою руку, і я обіцяю, станемо друзями всіми на довгі роки. Ти полюбиш цю школу, і клас свій я знаю, і щоранку йтимеш сюди залюбки. Запрошуємо учнів та вчителів переступити поріг школи та розпочати перший урок.
Право першими зайти до школи надається найменшим і найстаршим учням школи.